На сьогоднішній день ми здійснюємо очистку свердловин. Уже здійснили 4 очистки свердловин. Це нам дасть змогу збільшити дебіт води. Тобто в поливний період літа ми зможемо нормально забезпечувати мешканців міста водою. На майбутнє ми плануємо, ми дали відповідні розрахунки, ми хочемо придбати вже на нове підприємство СКП «Водгео», «Гідродинамік» і «Мулосос» для того, щоб чистити самим ці скважини, тому що трошки навантаження йде більше, ніж хотілося б зберегти для підприємства. Але така робота проводиться і в майбутньому буде проводитися раз у рік, раз у 2 роки кожна скважина чиститься. Тому, я думаю, ефект буде, результат буде на майбутнє. А скільки наразі робочих скважин і про який прилад ви кажете? Тобто для очистки ви десь брали в оренду? Так, ми проводили відповідні тендери і визначилися із нашим підрядником, який здійснював неодноразово і нам, і по всій території України. Тобто ціна-якість ми визначили задоволені. Да. Наразі робочих скважин 21, але в нас ще є в резерві скважини, які ми також чистимо, приводимо в відповідність. Тому ми до поливного періоду, в принципі, готові, але все одно хочемо, щоб скважини були в належному стані.